День державного прапора України урочисто відзначили у Дніпрі. На Алеї Героїв зібралися ветерани АТО, волонтери, представники міської та обласної влади, поліцейські, рятувальники і духовенство. Присутні вшанували пам'ять загиблих у війні на Донбасі, поклали квіти біля скляних стел зі світлинами героїв. Наша Україна несокрушима вже на 6-му році війни. Наш флаг завжди буде піднятий над нашою головою, і нам не треба другого. Доля нас звела з багатьма людьми, які так само віддано боролися за незалежність України. І сьогодні, коли ми на такому важливому шляху відстоювання незалежності України, то ми повинні єднатися і шукати точки дотику, а не протистояння в нашому суспільстві. У залі Дніпропетровської державної адміністрації з нагоди свята влаштували круглий стіл, запросили активних громадян та молодь. Разом з представниками Дніпропетровського історичного музею говорили про знакові прапори в рамках АТО, зокрема про конкретні експонати, що представлені у закладі. Наукова співробітниця музею АТО Ірина Рева провела понад 60 інтерв'ю з учасниками бойових дій на сході України. Каже, державний прапор дуже часто фігурував у їхніх розповідях. Пані Ірина виділяє три головні функції прапору у сучасній війні. Це ідентифікуюча, функція маркування свого та чужого і функція збереження смислу. Встаючи на нову позицію, перше, що вони робили, вони вивішували прапор. Тобто вони встановлювали смисл, українська державність, те, за що ведеться боротьба. От. І навіть відомі випадки, коли полеглих бійців укривали українським прапором, коли відвозили додому.